24 вересня на полі по вулиці Кишинівській, що у Білгород-Дністровському, завершилися змагання з футболу серед шкільних команд. Саме на них визначають переможців, які поїдуть на всеукраїнський турнір. Закінчилися соревновання на призи клубу «Кожаний м'яч». Це наше традиційне соревнування, в яких прийняли участь 9 команд. Збірна школ 2007 рік народження і молодших. Всі ігри пройшли в хорошій такій бойовій ігрі. Команди ніхто не хотів проігрувати. Задля визначення найкращих діти півтора тижні грали кожен день. В останній ігри тривали всього по 10 хвилин. У фіналі зустрілися футболісти трьох команд. Хочу відмітити всіх преподавателів школ, які кожен день приводили сюди дітей з усіх школ. Сергіївка приїжджала, і вони бросали свої домашні діла, і в своє неробоче час приводили, і грали, і всі нервничали, всі переживали. За результатом таблиця переможців виглядає так. Третє місце отримала команда ЗОШ номер 8 СМТ «Сергіївка». Друге місце – НВК «Школа-ліцей». Взагалі фінал вийшов хороший. І за третє місце гра була отлична. Не повезло немножко 11-й, тому що Сергіївка проявила характер, переломила хід боротьби і виграла. В фіналі зустрічались команди ліцею і третьої школи. Тож саме була дуже хороша гра. І друге місце в ітогі займає команда ліцею. Капітан команди отримує грамоту. Нікіта, поздравляю. Кубок. І медалі. Матчики швидко підійшли. А перше місце отримали хлопчаки футбольної команди школи номер 3. Зачем ти чай? Відходи. Що, не треба тобі медалі? Звісно ж, нагородили найкращих гравців. Відзначили чемпіонів грамотами, а також медалями і кубками, які придбали за підтримки меценатів. Давай, приготуйтесь. Так, сіночки. Так, вверх, так, вниз. Чемпіони, давайте манішки. Любов Поповкіна, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.